І почнемо нашу добірку з чергових пропагандистських російських фантазій. Кремлівський зомбоящик у своєму репертуарі залякує європейців ядерними ударами, наголошуючи на те, що знищити великі росіяни зможуть абсолютно будь-кого на європейському континенті. Британія в самому уязвимому положенні. В принципі, достатньо трьох ракет, і ця цивілізація рухнет. І поки росіяни фантазують, наші військові вчергове вдарили по військовій частині окупантів в районі мису Фіоленд. В окупованому Криму повідомляє Кримський вітер. Близько 8 вибухів чули в районі базування дивізіону ЗРК С-400, С-300 зі складу 12-го зенітного ракетного полку. Ймовірно, пошкоджена одна зі станцій радіолокації. Вночі на Білгородщині потяг зійшов із колії на Лебединському гірничо-збагачувальному комбінаті. Німеччина майже непомітно передала Україні велику партію військової допомоги, до якої увійшли 39 одиниць бронетехніки. Серед них 10 бойових танків «Леопард», 20 бойових машин піхоти, 2 мостоукладача «Байбер», 2 інженерні танки «Дойчс», 2 евакуаційні танки і 4 танки розміновування, і 2 системи ППО «Іріс-Т» і «Іріс-Т СЛС», 3 РСЗВ «Хаймарс». Орбан передав лідерам ЄС свій мирний план. З поїздок угорського прем'єра до Києва і Москви стало зрозуміло, що Україна і Росія дуже рішуче налаштовані воювати, проте шанс на мир все-таки є. За словами Орбана, Угорщина почала переговори з потенційними посередниками – Китаєм, Туреччиною та Дональдом Трампом. І до хороших новин. В Росії тривають лісові пожежі, які ширяться Краснодарським краєм. Горять заповідники та бази відпочинку на площі у понад 62 гектари. В Україні розпочалося випробування українського реактивного БПЛА під назвою «Булет». Цей дрон призначений для перехоплення ворожих безпілотників. Вартість комплексу з 5 таких екземплярів і спеціальної наземної станції становить 5,8 мільйона гривень. І на сам кінець може настати час, коли українці житимуть без відключення світла. За умови, що ремонти енергоатом будуть завершені вчасно, і атомні енергоблоки працюватимуть, то ми маємо шанси у вересні пожити без обмежень та й у жовтні.